Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Справедливого суду для затриманих в Тернополі наркоторговців вимагали більше 50 людей на зустрічі з керівником обласної нацполіції. Скасувати абонплату за транспортування газу. За таке звернення до Кабміну проголосували депутати на сесії Тернопільської міськради. Також погодили приєднання Городищенської сільради до Тернопільської громади. 6 медичних приладів вартістю понад 400 тисяч гривень сьогодні отримала обласна дитяча лікарня. Цими апаратами пацієнтів обстежуватимуть безкоштовно. Більше 50 учасників акції «Зупинимо наркоторговців разом» зустрілися із керівником Нацполіції області Олександром Богомолом та обласним прокурором Петром Бойком. Протягом години вони обговорили, як припинити продаж наркотиків в Тернополі, також вимагали справедливого суду для затриманих наркоторговців 23 січня. Була затримана злочинна група, угруповання наркоторговців. По всіх каналах говорила, всюди, де не зайдеш, все було. А потім через пару днів без ажіотажа, спокійно. Спочатку двоє пішли під домашній арешт. Решті дали заставу. Ми вирішили підняти цю справу розголосу. От що ми хочемо зробити. Щоб не було фальсифікацій. На даний час, не відкриваючи таємницю досудового розслідування, хочу зазначити, що по тим двом особам, яким обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, значить, по ним наявні докази, саме за статтею 309. Стаття 309 за своєю санкцією відповідності до вимог КПК, вона не передбачає, з урахуванням попередніх судимостей особи, не дозволяє як суду виносити відповідне рішення щодо застосування тримання під вартою, так і прокурору і слідчому звертатися за таким клопотанням, оскільки воно буде необґрунтованим і на підставі норми закону буде відхилено. В даному кримінальному провадженні абсолютно активно проводяться слідчі дії. Ми знайшли постачальника, який постачав. От ще виробника лабораторії також над тим працюємо. Чи ви б готові з нами працювати на рахунок таких людей, які вживають і десь його зловили з одною дозою, з двома дозами, щоб не позбавляти його волі, а відправляти до нас на центр реабілітації, де він буде проходити реабілітацію повноцінно. І ми будемо з вами працювати. 309-й добровільна видача наркотиків завершується звільненням від кримінальної відповідальності. Я думаю, що по кожному окремому випадку можна буде говорити. На зустрічі були 20 учасників громадської організації «Спасіння». В'ячеслав Плекан розповідає, про що домовились. Ми домовилися про те, що ми будемо створювати групу, і буде представник поліції, представник міської ради, і ми будемо в цій групі разом працювати, спільно боротися, щоб не було наркотику в нашому місті. Дуже велика проблема, коли людина, яка не вживає наркотик і торгує, це одне, це є злочин і це є смерть, а людина, яка вживає наркотик, це є біда, їй треба допомогти. І наша позиція допомагати таким людям, тому що ми самі через це пройшли. Більшість наркотиків у Тернополі розповсюджують через адреси телеграм-каналів, які пишуть на стінах будинків, розповідає начальник обласного управління протидії наркозлочинності Михайло Демида. За його словами, найбільше написів у центрі міста. Ми створили для координації групу, яку ми, тобто, не обов'язково тільки працівник поліції. Кожен мешканець, кожен голова СББ, кожен ще, коли бачить, де напис, це реклама. Ми всі прекрасно розуміємо, приблизно, як вони виглядають і що буде. Відповідно, ми обмінюємося інформацією, тобто кожен своя задача. Ми реагуємо, відповідно, перевіряємо, чи дійсно відбувається збут. Якщо так, то ми проводимо заходи на документування. Голова молодіжної організації «Кайрус» Роман Файніцький розповідає, як починають вживати наркотики. Це переважно завжди вона переступає якусь одну межу. Дозволила собі покурити вейп, сигарету, випити пиво, алкоголь, легкі, так звані легкі наркотики. І все, і воно йде, і набирає, як сніжником набирає, от і все. Обговорити створення робочої групи, яка працюватиме проти розповсюдження наркотиків у Тернополі, домовились 13 лютого о 12 годині. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 4 лютого в Тернополі відбулася акція проти наркотиків та наркоторговців. 80 тернополян виступили за те, щоб наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня, не випускали під заставу. Про це повідомив організатор акції Олег Коган. Зупинімо наркоторговців разом. Стоп наркотики. Справедливий суд торговцям смертю. З такими плакатами більше години учасники акції мітингували під Тернопільським міськрайонним судом.
Нагадаю, 23 січня в Тернополі поліцейські затримали групу із 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень, понад мільйон гривень застави для організатора. Усім підозрюваним інкримінують по 2 статті Кримінального кодексу України – 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо правоохоронця». Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. Майже 150 жителів Млиновецької об'єднаної громади прийшли сьогодні до облдержадміністрації з вимогою не приєднувати їх до Зборівської ОТГ. З людьми зустрілися заступник голови обласної адміністрації Ігор Гайдук та начальник управління містобудування та архітектури області Володимир Харченко. Більше про це Любов Гадомська розповість. У приміщенні облдержадміністрації зібралися представники 12 населених пунктів, що входять до складу Млиновецької об'єднаної територіальної громади, а також місцеві депутати, сказав голова громади Василь Пихальський. Ми прийшли сьогодні, тому що хочуть нашу новостворену Млиновецьку ОТГ зараз приєднати до Зборова. Ми спроможні утримувати себе, в нас розвинена інфраструктура, в нас є на території Млиновецької ОТГ багато підприємств, які ще працюють, розбудовуються наші села. І щоб не занехати оце будівництво, яке зараз йде, молоді залишаються в селах, ми хочемо залишитися в складі Млиновецької ОТГ і не приєднувати нас до збору. Чи очікуємо, що нас почують і наша громада буде окремо як існувати. На зустріч з людьми з півгодинним запізненням прийшли заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук та начальник управління містобудування та архітектури області Володимир Харченко. Володимир Харченко розповів, чому Млиновецька ОТГ не може бути окремою громадою. Об'єднання територіальних громад, сіл Млиновецької, Беримівської та Зарудянської сільських рад Зборівського району Тернопільської області у Млиновецьку сільську об'єднану територіальну громаду з центром у селі Млинівці не передбачено чинним перспективним планом формування території громад, вийшли в форматі вільного об'єднання із усіма можливими ризиками. І Млиновецька об'єднана територіальна громада, відповідно до параметрів методики, була визнана такою, що має піти на об'єднання із Зборівською об'єднаною територіальною громадою. Зустріч представників влади та жителів Млиновецької об'єднаної територіальної громади тривала майже півтори години. Просимо вас вийдіть з пропозицією до Кабінету міністрів про створення Млиновецької громади. Жителька села Млинівці Ольга Трембуляк розповіла, що робитимуть люди, якщо їхню думку не врахують. Якщо до нас не прислухаються, ми будемо далі радикальні дії приймати. У нас є залізна дорога, через проходить через село, у нас є траса Львів-Київ. Ми то все перекриємо одночасно. І ми то зробимо, ми свого доб'ємося. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт перспективного плану Тернопільщини передбачає, що із 60 об'єднаних територіальних громад має залишитися 55. Милоновецьку громаду Зборівського району утворили 22 грудня 2019 року. Доходи цієї громади, за словами голови Василя Пихальського, 11 мільйонів гривень у рік. Це орієнтовно 2400 гривень припадає на одного жителя. Скасувати абонплату за транспортування газу. За таке звернення до прем'єр-міністра України та Кабміну проголосували сьогодні депутати Тернопільської міськради. Також депутати підтримали приєднання Городищенської сільської громади Зборівського району до Тернопільської громади. Не проголосували депутати міськради за поновлення договору оренди земельної ділянки на вулиці Слівенській із товариством «Тернопільбуд». Тепер там буде зелена зона. Про ці та інші рішення сесії Богдана Сарабун розповість. Сесія Тернопільської міськради розпочалася зі звернення тернополян. Першою до депутатів звернулася вдова учасника російсько-української війни Андрія Юркевича – Христина Юркевич. Жінка розповіла, що на вулиці Бригадній у Тернополі, де вона отримала земельну ділянку як вдова учасника АТО, немає комунікацій. На моїй вулиці на даний момент немає світла і будь-яких комунікаційних послуг. Якщо взяти з ТНЕО, не хватає трансформатора потужності, вони нам не можуть здати світло і дати технічні умови.
А ви з обленадою мені сказали, що є за її відповідь офіційна, яка передбачає те, що має бути повністю мікрорайон забезпечений. Ціна генератора коштує приблизно, так сказали, що це в районі 300 мільйонів гривень. Всі приватні забудови, які будуться навколо Тернополя, кругом люди за власний рахунок будують підстанції. Але обов'язково сьогодні, тим більше, у нас є питання, які стосуються обленерго. Ми під час його розгляду, приймаючи рішення, можливо, пропаємо якісь протокольні доручення, попрацювати з керівництвом обленерго, щоб ваше питання можна було вирішити. Членкиня садівничого товариства «Тернопільське» Тетяна Підгірна звернулася до депутатів міськради з проханням приєднати територію цього товариства до тернопільської громади. За словами жінки, територія, на якій проживають члени садівничого товариства, знаходиться поза межами обласного центру та не включена в генеральний план міста. Тому люди не можуть прописатися в своїх будинках. Нас проживають близько 6 сімей, патріотошні, інваліди, учасники війни, але нас немає взагалі ніяких комунікацій. У нас виходить і маршрутка. Перш за все нам відмовляють в наданні юридичної адреси. Отже, 10 років поза, щоб ми надали юридичну адресу, нам в цьому відмовляють. Садове товариство «Тернопільське» знаходиться за межами міста Тернополя. Там є понад 1900 учасників даного товариства. Проживає нас, які знаю, понад 100 чоловік в даний час. Люди хочуть приєднатися до міста. Для того, щоб це зробити, мають бути збори садового товариства, де люди мають всі одноразово прийняти це рішення про приєднання. Тому що, якщо ми таке приєднання зробимо, треба провести вулиці до тих вимог, правил, які є. Це означає, що будуть збільшені дороги, розв'язки, перехрестя. І з тих 1900 людей процентів 20-25 втратять свої земельні ділянки, тому що вони розміщені так, як дачні ділянки. Для того, щоб це були ділянки міста, мають бути відповідні вимоги до державних будівельних норм. Якщо ви на це готові, ще раз кажу, будь ласка, ви можете пояснити, робите збори своїх членів товариства, приймайте це рішення, і депутати зроблять все, що для вас необхідно. На сесію міськради також прийшли мешканці будинків на вулиці Слівенській. Вони звернулися до депутатів з проханням не поновлювати договір оренди земельної ділянки між вулицями Слівенської, Монастирського та Малишка з директором товариства «Тернопільбуд» Василем Лилом. За словами тернополянки Жанни Кійко, підприємець може забудувати територію, яка вважається зеленою зоною. Депутати міськради продовження договору не підтримали. За проголосували лише четверо з 34 присутніх. Дуже вдячні, що ви підтримуєте наших мешканців, які хочуть мати для своїх будинків зелену зону та червону забудову. Міський голова Тернополя Сергій Надал запропонував створити депутатську комісію, яка вирішуватиме, яку ділянку запропонують «Тернопільбуду» замість цієї та як облаштовуватимуть зелену зону на вулиці Слівенській. Також на сьогоднішній сесії депутати проголосували за звернення міської ради до прем'єр-міністра України та Кабміну щодо скасування абонплати за транспортування газу. Сьогодні Тернопільська міська рада хоче звернутися офіційно до уряду України з вимогою скасувати дану постанову ДКП. Зрозуміло, що за основу уряду зараз дані за попередній рік. В цьому році споживання газу населення значно менше. Тобто люди фактично платять за послуги, які не надавалися. Це фактично ще одне рішення, яке підтримали депутати, добровільне приєднання Городищенської сільської територіальної громади до Тернопільської громади. За нього проголосували 33 депутати з 34 присутніх. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Лікарі Тернопільської обласної дитячої лікарні отримали медичне обладнання для кардіообстежень. Це 6 приладів. Їх придбали за кошти, зібрані торік під час всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Волонтери тоді зібрали понад 403 тисячі гривень, розповів координатор Українського благодійного фонду «Серце до серця» на Тернопільщині Арсен Ляхоцький. Це дефібрилятор-монітор. Для чого його використовують, розповів завідувач відділення анестезіології Михайло Галич. Цей апарат, який використовується при складному порушенні ритму, такому як фібриляція, і тільки завдяки йому можна врятувати людське життя. Фібриляція зустрічається у дітей в критичному стані, а також після тривалих важких анестезіологічних забезпечень. Часом у дітей з вродженими вадами серця. Єдиним апаратом, який рятує їхнє життя, це дефібрилятор. Ним також можна вимірювати насичення крові киснем, частоту серцевих скорочень, можна також записати кардіограму і проаналізувати. Завідувачка відділення ультразвукової та функціональної діагностики Оксана Шило розповіла, електрокардіограф використовують, щоб діагностувати серцеві патології. Навантаження на апарати, ті, що в нас є в відділенні, дуже велике. За минулий рік, за 2019 рік, проведено більше 7 тисяч електрокардіографій у дітей.
І особливість проведення у дітей трошки відрізняється від дорослих. Ми всі знаємо, що дітки реагують на обстеження по-різному. Хтось спокійно, хтось плаче. І тому якість апарату електрокардіографа дуже важливий у постановці потім правильного діагнозу. Доповнення до цього апарату є апарат, який вимірює електрокардіограму на протязі доби. Так називаємий добовий моніторинг електрокардіограми. Чим він важливий? Особливо в дітей з порушеннями ритму. На короткій кардіограмі не завжди ми можемо виявити ті порушення ритму, які ми можемо виявити за добу. Також благодійники передали портативний пульсоксиметр для вимірювання рівня кисню в крові. Інфузійний насос, яким пацієнт може ходити відділенням, не від'єднуючи крапельницю, та вимірювач артеріального тиску, розповіла Ірина Юрик. За її словами, цими апаратами пацієнтів обстежуватимуть безкоштовно. Координатор благодійного фонду «Серце до серця» на Тернопільщині Арсен Ляхоцький каже, кошти на ці прилади в області минулого року збирали понад 600 волонтерів. Перший етап – це коли ми збираємо кошти тільки в приміщеннях, там, в своїх школах, в вузах, в різних там закладах. От. А останній день акції – це фінальний день, і це єдиний день, коли ми в рік виходимо на вулиці і збираємо кошти на вулицях. Ми це робимо переважно на Театральній площі Тернополя, організовуємо ще супутні якісь концерти, якісь флешмоби. Діана Ярошенко, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція «Серце до серця» в Україні, в тому числі на Тернопільщині, відбулася 14-й рік поспіль. Цього разу вона проходила під гаслом «Дитяче серденько живи». За словами Арсена Ляхоцького, у 2019 році акція тривала з 1 до 30 квітня. 30 книг принесли до Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації для людей з інвалідністю. Це зробили під час акції «Подаруй дитині книгу», яка розпочалася у цьому закладі. Проводять її до Міжнародного дня дарування книг, який відзначать 14 лютого. У центрі був наш кореспондент Тарас Бурак. Він розповість більше про це. Це Устим. Йому 19. З ним займається соціальна працівниця центру Ірина Ситник. Що в нас твоє? Бегемот. Бегемот. А тут у нас хто? Василій. Устим, вихованець нашого закладу, його цікавить географія. В нас є цікаві посібники, цікаві книжки з дуже такими яскравими ілюстраціями. За допомогою яскравих ілюстрацій і описів, які ми зачитуємо дітям, вони мають можливість відкривати для себе найвіддаленіші куточки нашої землі. Книги допомагають нам відкритті світу для таких дітей. Бібліотека центру налічує близько 50 книг, каже вихователь центру реабілітації Олександр Ружило. За його словами, книгозбірня закладу потребує оновлення. Розповів, як книга впливає на реабілітацію людей. Гортання, читання книги, навіть те саме тримання в руках для дитини – це є позитивна реабілітація, тому що дитина за рахунок книжки може збільшити навіть свій словниковий запас. Це раз. Два – це, напевно, що трішки збільшити свою фантазію. Речниця центру комплексної реабілітації Наталія Шкляр розповіла, як виникла ідея акції. 14 лютого у світі відзначають Міжнародний день дарування книги. На таке свято ми наткнулися випадково. Оскільки у нас вже є власна книжкова полиця, ці книги діти вже знають, я б не сказала, що на пам'ять, але вони вже з ними знайомі. Завжди хочеться пізнавати щось нове, відкривати, гортати нові сторінки. І тому ми залучаємо усіх небайдужих долучитися і подарувати дітям саме ці нові враження, нові емоції, нових казкових героїв. День дарування. Як повідомила Наталія Шкляр, акція триватиме до 14 лютого. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний день дарування книг – добровільна ініціатива, яка започаткована у 2012 році американкою Еммі Бродмур. Ініціатива спрямована на підвищення цікавості та доступу до книг і бібліотек, каже Наталія Шкляр. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному випуску новин о 20:30. Побачимось.